На сьогодні у Хмельницькому функціонує 19 тролейбусних маршрутів. Понад 70 електромашин перевозять щодня тисячі пасажирів. Звичайно, велика кількість є пільгових пасажирів, а практично десь половина – це є пасажири, які сьогодні користуються нашим транспортом, добираються на роботу, на навчання, в школи, в лікарні і так далі. Взагалі, попит на послуги електротранспорту значно перевищує пропозицію, переконують комунальники. Утім, випустити на лінію більшу кількість рогатих заважає нестача водіїв. Ця проблема пов'язана з невеличкою заробітною платнею. Про це керівництво знає і сьогодні намагається зробити усе можливе, аби її підвищити. Ми відновили ліцензію і сьогодні навчаємо майбутніх водіїв. Маємо сьогодні групу із 14 чоловік. Звичайно, трошечки маловато, хотілося б, щоб 20, по нормі це 20 чоловік повинно бути. Але ми і задоволені тим, що ми маємо можливість порядка ще десь через 4 місяці, тому що термін навчання на водія є 6 місяців. Через 4 місяці ми будемо мати можливість випустити групу з 14 чоловік і надіємося, що вони поповнять ряди нашого підприємства. Ще одна проблема – це те, що більшість техніки на підприємстві можна вважати практично раритетною. Нормативний термін служби тролейбуса складає 10-12 років. А у нас вже є такі тролейбуси, які потрібно було 2, а то й 3 рази списати. Але враховуючи те, що не було оновлення рухомого складу, звичайно, направлені зусилля на підтримці в технічно-справному стані. То, що маємо сьогодні, я ще раз повторюсь, це великі капіталовкладення, але іншого шляху ми сьогодні не маємо. Більшість тролейбусів на підприємстві – російського виробництва. Оригінальні комплектуючі, необхідні для ремонту машин, коштують чимало. Відтак, аби заощаджити, «Електротранс» намагається виготовляти деталі власними силами. Ми багато чого вже зуміли зробити самі. Ми виготовляємо комплектуючі на компресорні агрегати в своїх умовах. Сьогодні «Електротранс» уже займається капітальним ремонтом старих тролейбусів. Крім того, є плани обладнати електромашини системою Wi-Fi. Висловлюють власні побажання щодо роботи електротранспорту і пересічні хмельничани. Вони бідують зараз. Їм не вистачає коштів на регламенті роботи, на амортизацію своєї техніки. От тому я їх дуже добре розумію. Треба, щоб місцева влада, а може обласна влада, допомагала нашому електротрансу. Особливо ввечері після роботи кому доставатися, то дуже важко. Щоб був трошки чистіший і зараз тепліше. Не всі тролейбуси обладнані тими електровентиляторами. Хотілося б, щоб частіше ходили, особливо 21-22. Кирило Фільчаков, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.